Україні. Час оглянути усі найцікавіші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 6 ворожих обстрілів було минулої доби на сході країни. Поблизу Південного противник застосував заборонені міномети 120-го калібру з гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Вдарив поблизу Новоолександрівки та Майорська. У Зайцевому під обстріл потрапив житловий будинок. Серед мирного населення минулося без жертв. Після кількох днів відносного затища ворог знову застосовує заборонене озброєння. Українські бійці дотримуються мінських домовленостей і відповідають на провокації лише дозволеними калібрами. Більше про ситуацію на фронті розкаже наш кореспондент Руслан Сміщук. Патруль ОБСЄ при дорозі за кілька кілометрів уже передова. Це лінія оборони біля Новолуганського фронтового селища на Донеччині. В окопах Брута на горизонті періодично лунають вибухи. Це обстрілюють сусідні підрозділи. Артилерія БМП-2 працювала. Це сьогодні? Угу. Оце то, що ми чуємо, це от... Так, ну це ще слабо. В основному буває сильніше. А тут зараз тихо, адже поряд міжнародні спостерігачі. На цьому напрямку ворог доволі часто застосовує різноманітні гранатомети, комбінуючи АГС, що стріляють чергами, із важкими протитанковими гранатометами СПГ. Почали працювати СПГ, працювали противник, ну, дуже прицільно, кваліфіковані спеціалісти, не проста людина з вулиці, тому що 9 попаданий було точно близько, ну, дуже близько до цілей, до наших окопів, там, де ми проживаємо, до бліндажів. Також засипали АГСом, це близько 50-60 пострілів вони зробили. Найімовірніше, ворог у такий спосіб вітав наших вояків зі святом. Може це бути якась провокація до свята, до 6 грудня, Дня Збройних Сил України, або вони працювали на роботу. У нас ми працювали, проводили роботи. Ну, по господарствам. Що ж до загальної ситуації на фронті, супротивник щонайменше 5 разів обстрілював армійців. 2 з них із заборонених мінометів. Минулося без втрат. Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Президенти США та України Джо Байден та Володимир Зеленський проведуть телефонні перемовини завтра. Про це повідомили у Білому домі. Напередодні Байден мав розмову з президентом РФ Путіним. Що сказали один одному і чи зміниться розмова ситуацію на українському кордоні, де громадяться російські війська? Дивіться далі. Загроза російського нападу на Україну була темою номер один у цих переговорах. Лідери спілкувалися з допомогою відеозв'язку на закритій лінії. Тож уся інформація з брифінгів та заяв на офіційних сайтах. Сполучені Штати були першими. Поки Джо Байден телефонував європейським лідерам і особисто розповідав про результати переговорів, Білий Дім влаштував брифінг. Президент Байден прямо сказав президентові Путіну, якщо Росія вторгнеться в Україну, США та наші європейські союзники у відповідь застосують серйозні економічні заходи. Ми надамо Україні додаткові оборонні потужності і підсилимо наших союзників у НАТО на східному кордоні блоку. Про конкретні кроки з приводу санкцій в офіційних заявах не йдеться. Напередодні зустрічі преса писала про можливі обмеження для енергетичного сектора, банківської сфери, відімкнення платіжної системи SWIFT і ускладнення конвертації рубля. У разі провокацій не обійдуть санкції північ «Не потік-2», повідомила у Сенаті Вікторія Нуланд. Ще в липні США та Німеччина заявляли, що російська агресія проти України зашкодить газогону. І це ми обговорюємо з нашими партнерами. Якщо президент Путін піде на Україну, ми очікуємо, що газопровід зупинять. Тож позиція Вашингтону чітка. Росія мусить знизити ескалацію, відвести війська і поважати територіальну цілісність України. У Москві ж оприлюднили власне тлумачення переговорів. На сайті Кремля про можливі санкції з боку Штатів лише одне речення. У повідомленні йдеться, що Путін у створенні загрози звинуватив альянс НАТО, який буцімто намагається освоїти українську територію, а Україну – у демонтажі мінських домовленостей. Багато про обговорення стратегічної безпеки, боротьби з кіберзлочинністю та розв'язання регіональних проблем. Та чи почули один одного співрозмовники, покаже ситуація на нашому східному кордоні. Ольга Жидецька, Ірина Іванова, Андрій Раман. Новини телеканал «Інтер».
У посольстві США в Україні спростували інформацію про евакуацію американських громадян із України. Про це дипломатичне представництво повідомило у своїх соцмережах. В амбасаді зазначили, що проводять звичайне планування дій у надзвичайних ситуаціях. Нагадаю, напередодні ЗМІ повідомляли, що Сполучені Штати вивчають можливість та способи евакуації американських громадян із України на випадок непередбачених обставин на тлі загрози нападу Росії. У Нідерландах розпочинається черговий блок слухань у справі MH17. Судді заслухають позовні вимоги потерпілих, а також свідчення прокуратури. Нагадаю, пасажирський Боїнг малайзійських авіаліній було збито над окупованим Донбасом у липні 2014-го. Міжнародна слідча група дійшла висновку, що в нього поцілили із ЗРК «Бук», який належить 53-й зенітно-ракетній бригаді російських збройних сил із Курську. Загинуло 298 людей. За перебігом засідання суду можна буде стежити у прямому ефірі. На Чернігівщині сьогодні день жалоби за загиблими у ДТП під Брусиловом. На території області приспустять державні прапори на держустановах. Нагадаю, масштабна аварія сталася напередодні зранку. Автобус із пасажирами, що рухався маршрутом Чернігів-Борзна, зіткнувся з фурою поблизу села Брусилів. Загинуло 13 людей, семеро з важкими травмами у лікарні. Серед них 16-річний юнак. 9371 новий випадок ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 450 пацієнтів померли, одужало майже 27 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Донеччині та у Запорізькій області, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Уперше в Україні державним коштом закуповуватимуть ліки проти спінально-м'язової атрофії. Це вроджене захворювання і лікування коштує захмарних грошей – 2 мільйони доларів. І цю суму вдалося зібрати для маленького Нікіти Крижного. Рятівний укол хлопчикові зробили в Штатах, і щойно він разом із батьками повернувся додому. В гості до родини навідалася Ірина Розова. Клас! Клас! Ще раз клас? Клас! Мрія збулася в Америці. І ось буквально тиждень тому Нікіта повернувся з-за океану додому. Ефект від отриманої терапії не забарився. Малий уже майже сам збирає конструктор, на який раніше тільки дивився. А може це глаз укріпились, це лопатки укріпились, немножко вище Нікітка, може ручки піднімаються. Уже сили появились дольше сидіти. І таких, як Нікіта, в Україні зо 200 дітей. Їхні батьки задля порятунку малечі беруть участь у лотереях із розіграшу генетичних уколів або самотужки збирають гроші. У країнах Європи та США такі ліки закуповують державним коштом. Але Україна такої програми досі не мала. І сталося неймовірне. Верховна Рада вперше за всі роки незалежності передбачила в бюджеті кошти на лікування СМА. 300 мільйонів гривень. Вині йдеться в телеграм-каналі парламенту, пустять на закупівлю дороговартісних ліків. Щоправда, на процедуру потрібен певний час, кажуть у МОЗ. Попереду і клінічна оцінка ефективності препаратів, і переговори з виробниками, зокрема й про ціну. Якщо на першій же зустрічі постачальник говорить, що він там готовий драматично знижувати вартість, ну тоді, звісно, це дуже просто. Але якщо постачальник потенційно не готовиться, то знову ж таки ця процедура затягується. Невідомо поки що і які саме закуповуватиме Україна препарати для хворих на СМА. У світі їх всього три. Перший, генний, вводиться одноразово дітям до 2 років. Після ін'єкції малеча може самостійно дихати, сидіти, повзати і ходити. Інші два приймати потрібно пожиттєво. І така терапія щомісяця коштує 500 000 гривень. Ми ж орієнтуємось не лише на центральну закупівлю за рахунок там Міністерства охорони здоров'я, але в тому числі на регіональні програми. Наприклад, я знаю точно, що в Києві вже препарати для лікування спінально-м'язової атрофії вже закуповувалися, вони були закуплені у 2021 році вперше. Розраховувати на допомогу від держави батьки дітей з хворобою СМА зможуть не раніше наступного року. Як видаватимуть ці препарати, за якими критеріями, схеми поки що немає. Також незрозуміло, чи вистачить виділених грошей на всіх пацієнтів. Ірина Розова, Максим Чеблін та Василь Дендін, телеканал Інтер. Польща посилює карантин через зростання захворюваності. Від 15 грудня для в'їзду в країну з-за меж шенгенської зони потрібно буде мати негативний тест на ковід, зроблений не раніше, ніж за 24 години до перетину кордону. Крім того, громадський транспорт працюватиме лише на 2/3 заповнення пасажирських місць, а ресторани, готелі, кінотеатри та спортзали – лише на 1/3 заповнення. Клуби та дискотеки зачиняють.
Німецька поліція розкрила деталі приголомшливого вбивства на околиці Берліна. 40-річний чоловік убив свою дружину, трьох дочок та застрелився сам. Усе через те, що боявся арешту за підробний сертифікат про вакцинацію. Стрілець залишив предсмертну записку. У ній повідомив, що роботодавець дружини дізнався про її фальшиву довідку про щеплення, тому пара очікувала, що по них прийде поліція та забере дітей. З Білорусі до Іраку вилетіли понад 400 нелегалів, серед них діти. Відеокадри з аеропорту Мінська оприлюднили в інтернеті, на них люди сідають у літак іракських авіаліній. Раніше офіційний Багдад виділив понад 200 тисяч доларів на повернення додому своїх громадян, які застрягли на польсько-білоруському кордоні. Водночас Європейський суд із прав людини зобов'язав Польщу надати притулок усім нелегалам, які з Білорусі вже потрапили на польську територію. У паризькому аеропорту затримали чоловіка, причетного до вбивства саудівського журналіста Джамаля Хашогі. За даними французьких ЗМІ, йдеться про колишнього члена Королівської гвардії Саудівської Аравії Халеда Аєда Аль-Отаїбі. Генпрокурор Парижа подав прохання про його екстрадицію до Туреччини. Нагадаю, Хашогі востаннє бачили в консульстві Саудівської Аравії у Стамбулі у жовтні 2018 року. Він мав отримати документи перед одруженням. Його тіло розчленували, а останків досі не знайшли. Вважають, що наказу вбити журналіста віддав саудівський принц Мухаммед. Ізраїль оголосив про завершення будівництва стіни навколо сектору Гази. 65-кілометровий бар'єр має камери, радари, а також морські та підземні датчики для виявлення тунелів бойовиків. Розумний паркан – 6 метрів заввишки, і на його спорудження пішло майже 3,5 роки. Ізраїль заявляє, стіна необхідна для запобігання розширення військового потенціалу Хамасу. Уже сьогодні в Німеччині завершується епоха Ангели Меркель, і новим канцлером стане соціал-демократ Олаф Шольц. Чого чекати Україні від нового уряду і хто обійме ключові для офіційного Києва посади, розкаже Тетяна Логунова. Першу заяву щодо України без 5 хвилин канцлер Німеччини вже зробив. На прес-конференції з нагоди підписання коаліційної угоди Олаф Шольц заявив, його непокоїть ситуація на російсько-українському кордоні. Ми уважно стежимо за ситуацією в Україні. Нині вона вкрай серйозна. Як і решта країн Європи, Сполучені Штати, ми занепокоєні переміщенням військ, яке ми бачимо на кордоні з Україною. Хочу абсолютно чітко сказати, ситуація, за якою для України виникне якась загроза, є абсолютно неприйнятною. Якою буде політика нового німецького уряду щодо України, можна спрогнозувати, почитавши коаліційну угоду. В документі записано, офіційний Берлін підтримує амбіції Києва щодо членства в ЄС і планує й надалі розвивати політику східного партнерства. Засуджує анексію Криму і вважає, що війну на Донбасі можна припинити лише шляхом виконання мінських угод. А от про безальтернативність нормандського формату та Північний потік-2 в угоді немає жодної згадки. Засади як внутрішньої, так і зовнішньої політики в Німеччині визначає канцлер. Більшість політологів не очікують від Олафа Шольца якихось різких розворотів. Мовляв, найімовірніше він продовжуватиме курс Ангели Меркель або віддасть більше повноважень міністру закордонних справ. Уперше в історії Німеччини це відомство очолить жінка, співлідерка «Зелених» Анна-Лена Бербок. Для України це гарна новина. Фрау Бербок – послідовний критик агресивної політики Росії та проєкту «Північний потік-2». Вона неодноразово заявляла, цей газогін треба негайно зупинити. Тож, якщо головній дипломатці Німеччини вдасться стати сильною політичною фігурою, вона може суттєво відкоригувати зовнішній курс країни. Ми домовилися повернутися до активної європейської зовнішньої політики, яка спиратиметься на силу діалогу та дипломатії, на цінності та права людини. І ще одне не менш важливе призначення – віце-канцлера, міністр економіки та клімату. Цю посаду в новому уряді обійме соратник пані Бербок, співлідер партії «Зелені» Роберт Габек. Він теж активний критик Кремля і другого північного потоку. І саме його відомство відповідатиме за реалізацію цього енергетичного проєкту. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Австралія приєдналася до дипломатичного бойкоту Олімпіади у Пекіні. Урядові представники не поїдуть на ігри до Китаю, однак спортсменів таке рішення не зачепить. Усе через порушення прав людини в КНР та блокування імпорту австралійських товарів. Напередодні дипломатичний бойкот головних спортивних змагань цієї зими оголосили Сполучені Штати. У Китаї відповіли, що США заплатять ціну за своє рішення і попередили про рішучі контрзаходи у відповідь. Іспанська поліція врятувала собаку з замерзлої водойми. Це сталося у муніципалітеті Канфранк. Повідомлення про нещасного пса надійшло близько 11 ранку, і бідолаха вже пробув у воді тривалий час. Знесилена тварина не могла рухатися, тож двоє офіцерів залізли у ставок та витягли її на берег. Постраждалого собаку виходжують ветеринари, а поліцейські стали справжніми зірками своєї громади. Мільйон маленьких черепашок випустили в Амазонку на кордоні Болівії та Бразилії у межах спільної програми двох країн зі збереження цього виду річкових черепах. Втручання людини в природу різко скоротило ареал мешкання цих плазунів. З огляду на це волонтери збирають відкладені яйця та доправляють до інкубаторів. Сподіваються, що нове покоління плазунів зможе пристосуватися до таких умов. У Німеччині подружжя вже 10 років прикрашає найбільшу кількість ялинок у світі у власному помешканні. Скільки встановили цього разу, розкаже Катерина Кравець. В оселі німецького подружжя Єромін, містечко Рінтель, Нижня Саксонія, знову яблуку ніде впасти від ялинок. Уже 10 років поспіль Томас і Сюзанна встановлюють рекорди, збираючи в себе вдома щоразу найбільшу кількість новорічних дерев у світі. 10-ту річницю вирішили відзначити новим досягненням. Цьогоріч у нас тут 444 ялинки, найбільше у світі. Усе одразу в одному місці. Готувати будинок до чергового різдвяного рекорду подружжя починає за кілька місяців до свят. Цього разу на прикрашання знадобилося понад 10 тисяч ялинкових кульок і 3 сотні гірлянд. Ключове для рекорду те, що всі ці ялинки оздоблені від маківки до низу гірляндами, свічками та іграшками. Немає значення, де саме їх встановили. Кожна з них, як звичайна новорічна ялинка у вас вдома. До того ж, вони можуть бути різними за розміром. У цьому значення родина Єромінів – справжні світові рекордсмени. Утім, одними ялинками подружжя не обмежилося. Встановила також іграшкову залізницю, а де ще залишилося вільне місце – сотні маленьких Санта-Клаусів та іграшкові будиночки. Можливо, зараз хтось на це погляне і згадає, наприклад, а в моєї тітки Ельфріди в підвалі й досі зберігається 500 ялинок. Треба їх дістати і перевершити цей рекорд. Це була б чудова історія. Утім, здавати свої позиції подружжя не збирається. Кажуть, і наступного року готуватимуться до чергового рекорду. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Діадеми дружини Наполеона пустили з молотка за 766 тисяч доларів. Аукціон відбувся в Лондоні. Дві рідкісні прикраси епохи початку класицизму, на думку експертів, могли належати Жозефіні де Богарне. Елементи декору коштовностей із античними сюжетами мали особливе значення для імператорського подружжя. Ними вони прагнули підкреслити свій монарший статус. Хто купив коштовності, не повідомляють. Остаточна ціна перевищила оціночну у 2,5 рази. І на цьому ми завершуємо. Більше новин дізнаєтеся у випуску о півдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Приємного вам дня!